не знає, як сповідатися, ще має таку велику потребу, підходьте до священника, очищайте свої серця, щоб в них приймати у святому причасті, в тілі і крові Господа нашого Ісуса Христа. Помолимося за те, щоб тут, на нашому Майдані, ні одне серце не залишилося не розкаяне, не очищене, не звільнене з гріха, щоб кожне серце могло прийняти свого спасіння. Благословений Бог наш завжди, мені бо всевчас і навічно. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Наразі утішити душі і сили, що всюди сей все наповняєш. Скарб мені при життя владину, прийди і вселися в нас, і вжисти нас і всякої сфери. І спаси благі душі наші. Святий Боже, святий Вітній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Вітній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Вітній, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти віки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти істини, дай очі наші, імені Бога ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Нашими ділами. Проведи мимо спокусу, бо земля має прав, не війди в суд з рабами твоїми. Ми, люди твої, тебе шукаємо, до тебе припадаємо, твоєї милості шукаємо. Грішили ми і зла натворили, не зберегли ми, ні не вчинили, як повелів ти нам. Земними бувши, до земних склонилися, і лукаво вчинили перед лицем слави твоєї. Тілесним похотям віддали ми себе. Віддалились у неволю гріхові і печалям житейським, відбігли від Твого владики. Убогі ми і на добрі діла окаяння через зле життя. Каємося, просимо, молимо, каємося із-за злих діл наших. Просимо, щоб Ти страх свій послав у серця наші. Молимо, щоб на страшному суді Ти помилував нас. Спаси, ущедри, споглянь, посити,
Умилосердся, помилуй, бо ми твої, твої створіння, ми діло рук твоїх. Якщо на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїться? Якщо віддаси кожному за ділами його, хто ж спасеться? Бо в тебе очищення, бо від тебе милість і багате ізбавління, і душі наші в руках твоїх, і віддих наш у волі твоїй. Відколи ти милостиво споглядаєш на нас, у милій любві живемо. Якщо ж ти з гнівом споглядаєш, зникаємо, як рання роса. Не встоїться, бо порох перед бурею, і ми перед гнівом твоїм. Але як створіння у Створителя нашого, милости просимо. Помилуй нас, Боже, по великій милості твоїй. Усе, бо благе від тебе для нас, усе ж неправедне від нас тобі. Усі ми відхилилися, всі разом стали негідними. Немає ні одного з нас, який побивався б і підписався за небесне. Але всі про земне, усі про печалі житейські побиваємося. Бо зник праведний на землі не тому, що ти оставляєш нас чи нехтуєш нами, але тому, що ми тебе не шукаємо, боліємо тільки те, що видиме. Тому то боїмося, щоб не вчинив ти з нами, як з Єрусалимом, який оставив тебе і не ходив путями твоїми. Але не чини нам, як і їм, за ділами нашими, ні за гріхом нашим не воздай нам. Радше стерпи нам, і ще довго стерпи. Припини гнівний твій полумінь, який простягається на нас, рабів твоїх, сам направляючи нас на істину твою, навчаючи нас творити волю твою, бо ти єси Бог наш, і ми люди твої, твоя часть, твоє наслідка. Не відносимо рук наших до чужого Бога, ані не йдемо за якимось лжепророком, ні єретичних наук ми не придержуємося, тільки тебе признаємо, істинного Бога. І до тебе, що живеш на небесах, очі наші відносимо. Видишь, какая-то тварь маленькая пусамская. Молимося тобі, пістай нам же благий чоловік любець, помилуй нас, призиваючи грішників до покаяння, і на страшному суді твоєму не відлучи нас стояння праворуч тебе, але причасниками благословення праведних учини нас. І поки стоїть світ, не наводь на нас напасті з кукур, ані не передай нас у руки чужих, щоб не прозвався город твій полоненим городом. І стадо твоє чужинцями на землі не своїй, щоб не сказали сусіди, де Бог є. Не допускай на нас скорботи, ані голоду, ані несподіваних смертей, вогню, потопів, щоб не відпали від віри, кістки у вірі. Малувато покарай, а багато помилуй. Мало зранюй, а милостиво звідуй. Мало оскорблюй, а скоро звеселюй. Бо не може наше єство довго носити гнів твій, як стебло вогонь. Але злагіднися, умилосердся, бо твоєї милувати і спасати. Тому продовж милість твою на людей твоїх, ворогів прожени, мир укріпи, країни усмири, на голод пошли, врожай. Власть наша хай буде пострахом для країн. Всім нам мудрість подай, городи насели, церкві твої дай ріст, насліддя твоє охорони, чоловіків, жінок і дітей спаси. Тих, що у рабстві, в полоні, на каторгах, у подорожах, у плавбі, у в'язницях, у голоді і в спразі, і в наготі всіх помилуй, усіх нас утіш, усіх возвесели, творячи їм радість і тілесну, і душевну, молитвами і молінням, пречистої твоєї матері, і святих небесних сил, і предтечі твого, і хрестителя Йоанна, апостолів, пророків, мучеників, преподобних, і всіх святих молитвами. Умилосердся над нами і помилуй нас, щоб милістю твоєю введені в єдності віри, враз, весело і радісно славили тебе, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Пресвятим Духом, Троїцю нероздільну, єдинобожественну, яка володіє на небесах і на землі, ангелами і людьми, видимим живцем і невидимим створінням, нині, по той час і навіки віків. Амінь. Премудрість, чесніше від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що високріння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес.
воскрес из мертвих истинний Бог наш, молит вами пречистої своєї Матері, неустанної помощі, святих славників, святих апостолів, преподобників, богоносних отців наших, святого пророка Аввакума, якого єдиний всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбе. Амінь. А тепер приготуємося, щоб прийняти велике Христове священиче благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, усіх повнотів хайзіві на нас, перебуває з нами, за молитвами Пресвятої Богородиці, всіх святих і блажених українського народу, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.